схожий на справжній. Хочу сказати, що ти бачила, як виглядають справжні манускрипти? Думаю, такі листочки можна купити в будь-якій сувенірній крамниці, хоча виглядає дуже класно. Шкода, що нічого не зрозуміло. Якісь невідомі слова і букви. О, тут і наші є, дивіться. Там Маркіян якийсь старовинний манускрипт приніс. Хоча б поглянемо. Старовинний манускрипт? Давненько не бачила. Пішли подивимось. Ніколи старовинних манускриптів не бачила. Дивіться, тут щось написано. Загадайте бажання і переверніть сніжну кулю. Як тільки сніг торкнеться дна, твоє бажання почути. Тут ще й мелкий шрифт, як у договора. Щоб твоє бажання було почуте, треба перед тим вибувати таємне закляття. Інакше не збудеться. Таємне закляття записане на цьому манускрипті. Будь уважним і читай між рядків. І запам'ятай, неправильне закляття – велика відповідальність. Ой, щось мені перехотілося роздивлятися цей манускрипт. Уроки закінчилися, давайте по домівках підемо. Манускрипт по-любому магічний і справжній, але лізти вам туди не рекомендую. Повірте, я знаю, що кажу. Чому ти така впевнена, що він магічний? А, в тебе дідусь археолог. Може, перевіримо? Тільки давайте спочатку подумаємо над бажанням. Давайте побажаємо, щоб всіх українських волонтерів завалило всім необхідним. А чому тільки волонтери? Медикам теж треба купа всього. Турнікети і медичні препарати. Там і не перерахувати. А волонтерам люди на 12. О, дівчата, ви знайшли мій манускрипт? Так. Я згоден, що медикам потрібно дуже багато всього, але найбільше треба піхоті. Давайте загадаємо бажання для піхоти. А я думаю, що краще побажати більше зброї, щоб нашим ЗСУ було чим воювати. А може краще погоду суху і тепло зимову, щоб вони там в окопах багнюці не ходили, і щоб їм було тепліше. Мені здається, що це теж важливо. Можна одне із цих бажань ще побачити приводи Києва. Я залишаюсь при своїй думці. Не чіпайте манускрипт, бо буде гірше. Давайте спробуємо прочитати закляття. Як ми будемо це читати? Які закарлючки, і з ними букви, і значки. Нам потрібен перекладач. Може, покажемо його діду Севієві? Він же археолог, має знати стародавнє письмо. Дідусь не знає цього письма. Його знаю тільки я. Але вам не розкажу, бо бажання має бути одне і для всіх, а не кожному своє. А давайте спитаємо Єву. А де вона поділась, тільки що сиділа тут? Набуть пішла. Вона з самого початку говорила, не чіпайте цей манускрипт. То й пішла. Якщо вона не захотіла допомагати, то її дідусь не захоче, тому давайте самі спробуємо. Ось українська буква НКН. Що б це могло означати? І я знайшла букву В аж у протилежному кутку. Так, складна задачка. Давайте знайдемо всі українські букви, а потім до латинських перейдемо. Я бачу літеру Р. І я знайшла аж дві. А велика і біля неї А маленька. Друзі, це ніби шукати голку в копиці сіна. О, це вже гаряче. Ти близько підібралась, бо цей манускрипт так не працює. Але тепер і мені стало цікаво, як далеко ви зайдете. Почекай, якщо це і є латинські літери, а ми думаємо, що українські саме ці букви такі самі, але звучать по-іншому. А це дуже холодно. Я, можливо, повторюсь, але цей манускрипт так не працює. Ви ще й забули, що він чарівний, і чистою ловикою його не візьмеш. Я, чесно кажучи, вже втомилась. Тут чи крім літер, які значки? А якщо це теж буква алфавіту, якого ми не знаємо?
Можливо, Єва була права і не треба було до нього лізти? Чекай, пам'ятаєте, ми перераховували бажання? О, нарешті! Ви дуже близькі до розгадки. Нам треба побажати перемоги. Точно! Тоді у волонтерів буде все необхідне. І піхоті буде краще нас захищати і прориватися. У піхоті буде купа зброї. А у нас в Україні ще більше стане заводів, які виробляють дрони. Це ж геніально. Так, можливо, після перемоги ми познайомимося з привидом Києва без будь-якої магії. І все це станеться під час теплої і сухої погоди. Не лякайтесь, ви знайшли правильне бажання. Одне для всіх – бажання перемоги. Тепер дивіться, що робить цей манускрипт. Тепер вибудовується послідовність подій, яка приведе нас до перемоги. А я думала раз, і вже буде перемога. Чари чарами, але ми самі повинні щось робити для перемоги. Так, це правда. Єва, як ти перетворилася на Грінча? Я знаю. Ти позичила костюм в шкільній костюмерні? У нас такого немає. Позичиш мені на кілька днів цей костюм? Ні, не позичу, бо це не костюм. Я і є Грінч. Але через мить ви про це забудете, бо я начарую закляття пам'яті.